голосисту та чуттєву Віру Кекелію ми вже 6 років бачимо на телеекранах. Вона вміло може і заспівати, і пожартувати. І розповісти таємниці життя зірок. Це життя відомих людей. Однак за її усмішкою приховуються випробування, які вона й досі проходить. Стосунки треба зберігати, в нас це прямо зараз нагальне питання стоїть. Що за непорозуміння у Віри з чоловіком і чому довго не складалося зі співами, зараз усе розкажемо. 37-річна Віра Кекелія і досі з усмішкою згадує дитинство в рідному Харкові. У родині українки та грузина двоє дітей зростали у шаленій любові. Хорошим поліцейським у цій сім'ї був саме тато Варлам. Тато тільки любові, тільки це заобніматися. І мама завжди сперечалася з ним і дуже боялася, що ми якісь не такі виростемо, якщо нас дуже сильно так любити. А щоб догодити мамі Валентині, маленька Віра намагалася старанно вчитись, хоч і не завжди виходило. Це був час стресу, тому що мені потрібно було принести додому гарні оцінки. І я дуже боялася засмутити свою маму. Не дивно, що жінка категорично не хотіла, щоб її Віруня пов'язувала життя з музикою. Маму, схоже, не переконувало навіть те, що на всіх шкільних святах донька настільки чуттєво співала українських пісень, що всі вчителі плакали. Коли вона мене повела в метро в Харкові, показала на скрипаля і каже, ну ти серйозно, ти хочеш займатися музикою? Ти хочеш отак от заробляти гроші? А вона хотіла. До того ж, у 17 років стала солісткою ансамблю «Сузір'я», з яким вони навіть взяли перше місце на Чорноморських іграх. Однак з мамою Віра не сперечалась, бо переживала, що за непослух прилітатиме так само, як і старшому брату. Підлітком хлопець хотів зв'язатись з поганою компанією, тож мати замикала сина в кімнаті. А коли 17-річного Гурама таки відпускали гуляти, то хвостиком обов'язково йшла молодша на 4 роки сестра. Але це цікаво мати старшого брата, тому що він, знаєш, за тебе завжди вступається. І якщо навіть мені хтось сподобався з їх компанії, ти що? Він такий, Віра, ні, бо я знаю, який він насправді. Щоб позбутися вже нарешті опіки і втілити найсміливіші мрії в життя, 2006-го 20-річна студентка Віра переїжджає до Києва. Втім, зірок там з неба не хапає. Перші 3 місяці працює ріелторкою, і то безуспішно. Ні каплі, нічого не заробила. Жодна зділка в мене не відбулася, на жаль. Та без грошей Віра, однак, не залишається. Їздить підпрацьовувати співачкою в рідному Харкові. Вдома до того ж на неї чекає коханий. Якраз такий був класний, знаєш, період. Він ріс в своїй справі, я зростала в своїй справі. І нам було цікаво завжди спостерігати один за одним. Але разом їм судилося пробути недовго. Вона відчайдушно ходить на всі можливі столичні кастинги, допоки 2010-го нарешті не потрапляє на шоу «Суперзірка». Мені ніколи не везло з кастингами, якщо чесно. Я жодного кастинга не проходила, а тут чогось повірила, що в мене щось може вийти. Під псевдонімом Віра Варламова дівчина доходить до суперфіналу. Той проєкт, як вона дізнається згодом, стане її щасливим квитком у сценічне життя. Кекелію помічає Юрій Нікітін і забирає у гурт «Армія». Наступні 5 років у звабливих костюмах вона співає попсові пісні. Зухвала у кліпах, у житті Віра залишається собою. Вихованою і сором'язливою дівчиною. Через цю свою м'якість вона довго не наважується піти з гурту. Я боялася всіх образити, я боялася визнати, що мені вже не цікаво, мені вже хочеться йти далі. А 2016-го таки ставить на армії крапку. Бо натхненна сильним почуттям, з головою занурюється в нові стосунки. Навіть мріє про шлюб, та ще не здогадується про істинне обличчя свого обранця. Якщо чесно, я коли згадую ті стосунки, мене до сих пір трошки так... Як Віра зізнаватиметься вже роками згодом, її коханий мав проблеми з алкоголем. Тож їхня любов перетворюється на справжнісіньке пекло. Це якраз ті стосунки, які тебе вщент просто розбивають, розносять. Там нічого вже не зробиш, звідти треба виходити. Вона так і зробила. У 30 залишившись із розбитим серцем і без роботи. У місті мрії, яке їй стало немов в'язницею. Аж раптом 2017-го розпочинається новий етап.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати. У сьомому сезоні «Голос України» разом з тренером-наставником Сергієм Бабкіним Віра доходить до суперфіналу. Вона знову віднаходить себе. І в музиці, і в коханні. Адже на проєкті знайомиться зі своїм майбутнім чоловіком і батьком своїх дітей Романом Дудою, який спершу Вірі зовсім не приглянувся. Коли я вперше побачила Романа, я собі подумала, о боже, який самовпевнений хлопець. Я так не люблю таких хлопців. Поступово вони подружились. Рома був першим, кому Віра зателефонувала, коли сильно захворіла. Він приїхав, і ми просиділи на моїй кухні до пізньої просто ночі. Тоді все і почалося. Та першою перепоною на їхньому шляху став вік. Віра чомусь не одразу дізналася, що Роман молодший за неї на 7 років. І це її неабияк спантеличило. В мене батько старший мамою, дідусь старший бабусю. Ну, була модель, що діти захищена, якщо чоловік старший. Та закоханим про вік уже не було коли думати. Доводилося вигадувати, як приховувати свої стосунки від колег. Та їх усе ж розкусив Бабкін. Невдовзі про цей роман говорили всі. Це лякало. Навчена гірким досвідом, Віра почала помічати в романі неприємні риси. Я побачила, що він як почав грати в щось, якусь гру почав грати на сцені, що він себе подає не так, як не такий, який він є насправді. Мовчати вона не стала. Першою почала відверту розмову. Кажу, Ромка, мені так важливо, щоб наші стосунки будувалися на правді, от такі, які ми є. І тоді ми поговорили і вирішили йти разом отак от чесно, один з одним. Згодом Роман зізнається, що саме тоді вирішив одружитися з Вірою. Та вона про це ще не здогадувалася. Зрештою, закоханий хлопець так накреативив з освідченням, що Віра спочатку і не зрозуміла, що то було. Це була гітара, пісня, але і зеркало, він мене посадив перед зеркалом. Тоді я не зрозуміла, чого я сиджу біля зеркала, дивлюсь на себе, а він позаду грає мені пісню, яку він написав. Ошелешена Віра все ж сказала так. І тільки за тиждень второпала, до чого там було те дзеркало. Це ніби, щоб я бачила, наскільки я прекрасна. З весіллям парочка не зволікала. Вже в жовтні того ж доленосного 2017-го вони розписалися. Без жодних пафосних гулянок запросили друзів на піцу. СМС-ки розкидали всім. Якщо хочете, приходьте на піцу, там сьогодні в нас вдома. Нарешті біла смуга. У вже заміжньої Віри саме вгору йде кар'єра. Вона випускає пісні і виступає у жіночому кварталі. А 2019-го дізнається, що вагітна, позапланово. Ну, звісно, оцей момент першої саме дитини, коли ти дізнаєшся, що ти вагітний, це неймовірні просто відчуття. На ту мить 33-річній Кекелії вже якийсь час сняться віщі сни. У них вона бачить сина на ім'я Іван, тож навіть не замислюється, як назвати первістка. А Ваня, звісно, у нас просто, ну, в нього дуже багато енергії. Знову у вісні, але вдома роками пізніше Віра бачить і другу дитину. Та про поповнення ще навіть не думає. У Віри в розпалі зйомки ЖВЛ, проте доля і далі посилає сигнали. Бо ми якось гуляли на вулиці з Іваном. До нас підходить хлопчик і каже: «Привіт, а де Матвій?» За кілька днів у Віри підтверджується друга вагітність. Подружжя шоковане навіть більше, ніж уперше. Та ні Віра, ні Роман ще навіть не здогадується, що Матвійко народжуватиметься далеко за межами рідної країни. І що татко вперше побачить його через екран смартфона. Віра була вже при надії, коли весь світ гудів про можливе повномасштабне російське вторгнення. Вона ж у нього не вірила, на відміну від Роми. Через що між подружжям відбувалися постійні суперечки. Він тиснув, що треба щось робити, кудись їхати. Вона відмовлялася і закривалася в собі. Якийсь момент був, що ми такі, ну, значить, виходу немає, розлучення. Я, як зараз пам'ятаю, ми сиділи на кухні, і вже така була точка, що ні я, ні він. Ви як впираєтесь один в одного і ніби як от не чуєте.
Коли ж війна почалася, вагітна Віра з малим Іваном та своїми батьками таки виїхала до родичів у Грузію. Перша тривала розлука, як не дивно, пішла подружжю на користь. Я думаю, що нам якраз оця відстань допомогла, що я собі чітко відповіла на своє питання. Що мені краще з чоловіком, ну коли ми разом. Та випробувань попереду чекало ще багато. Роман так і не зміг приїхати на пологи, але був свідком подій через відеозв'язок. Побачити ж Матвія наживо вийшло тільки через 2 місяці, коли Віра з усією родиною повернулася до Києва. Аби стримати маму з татом від поїздки до Харкова, довелося оселитися з ними у власній однокімнатній квартирі. Це був неймовірно складний період. Чого ви стільки витратили грошей на там їжу на цю? Можна ж зекономити. А чого це поклали сюди, а не сюди? Порятунком стала робота. Віра вже через 3 місяці після пологів повернулася на сцену «Кварталу» та в кадр ЖВЛ у парі з Тимуром Мірошниченком. І далі дивовижні історії, якими ми хочемо з вами поділитися. Батьки невдовзі з'їхали, та простіше не стало. Сьогодні Віра розривається між 2 малими дітьми і роботою. Від турбот мало дах не їде. Знову непрості часи переживають і стосунки з Ромою. Стосунки треба зберігати. В нас це прямо зараз нагальне питання стоїть між нами обома. Я розумію і знаю, що ми любимо один одного. І це найголовніше. Вона впевнена, разом вони все подолають і обов'язково будуть щасливими у їхньому новому затишному сімейному гніздечку за великим родинним столом, як колись у далекому щасливому дитинстві. Мрію, щоб ми, коли ми переїдемо в нашу нову квартиру, я дуже хочу великий оцей стіл і щоб наша традиція нікуди не дівалася. Дуже довгий час мені було важливо кар'єра. Зараз зрозуміла, що це не важливо. Ну, найважливіше – це ті люди, які з тобою.